Друзі, усіх вітаю. Це «Фабрика новин». Я Анастасія Федри, і з нами сьогодні Максим Жорін, екс-командир полку «Азов», майор ЗСУ і заступник командира 3-ї штурмової бригади. Пане Максиме, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, почнемо, давайте, з ситуації на полі бою. Читаю ваш телеграм-канал періодично і бачу, що пишете ви стосовно Кліщівки, що ворог вже не має шансів в цьому населеному пункті. Чи можна сьогодні говорити про те, що Бахмут вже дуже близько до того, що був деокупований від російських сил? Ну і, власне, вже незабаром ми, звісно, мріємо про те, щоб побачити там український прапор. Знаєте, я в першу чергу як військовий намагаюся утримуватись від таких прогнозів і намагаюся ж таки більше спиратись на фактичні речі, фактичні обставини, які є на даний момент. Тому зараз ми точно ствердно можемо говорити про те, що українські сили на флангах рухаються і потроху втілюють життя оточення, принаймні тактичне оточення самого міста. От на цьому шляху досить складні бої йдуть, надзвичайно складні. Ворог перекидає сюди все нові і нові свої сили і підрозділи, причому це одні з найбільш боєздатних підрозділів, це підрозділи, які мають досвід на інших напрямках, це підрозділи десантників, і безумовно все це ускладнює цей рух, і тому ми можемо говорити про те, що у нас стоїть задача по тактичному оточенню міста Бахмут для того, щоб в подальшому його звільнити і підняти там український прапор, але на даний момент ми крокуємо до цього. Ось, до речі, щодо сил, ми пам'ятаємо, що раніше в українській розвідці називали, що вагнерівці є однією з найбоздатніших сил. Ну і, власне, нібито як зітнули з полегшенням, коли заявив Пригожин, що не відводять їх із Бахмута. А насправді, наскільки змінила ситуація після того, як ПВК «Вагнер» пішли з території України? Чи суттєво це якось позначилось на полі бою? Чи стало легше? Я так розумію, що ні. Треба розуміти, що змінилася абсолютно обстановка. Що стосується вагнерів, то можу сказати, що на мою особисту думку, це дійсно один з найефективніших підрозділів Російської Федерації. Проте треба враховувати умови і за рахунок чого вони такими були. Це підрозділи, які дійсно досягнули найбільших результатів з усіх підрозділів, які є в Російській Федерації, і на цьому напрямку, і на будь-якому іншому. Проте вони змогли цього досягнути, в тому числі за рахунок величезних втрат серед свого особового складу. І навряд чи ще хоч якийсь підрозділ в Росії може дозволити собі такі втрати, залишити там назавжди тисячі людей в полі, навіть не збираючи їх і просто забуваючи, відправляючи нових. Тому в них певна така специфічна тактика ведення бою і підхід до там особового складу, але результат це те, що вони все ж таки досягали успіху в тих задачах, які їм нарізалися. Також треба розуміти, що у вагнерівців була виключно штурмові задачі, які вони виконували, і вони дуже рідко знаходились в обороні. Більше того, коли ми тільки починали, коли наша бригада, 3-я штурмова бригада, розпочинала рух та звільнення навколо Бахмута, то перший підрозділ, який ми знесли на своєму шляху, позиції його, це були саме вагнерівці. Тоді ще Пригожин дуже багато там в цьому звинувачував 72-гу бригаду Російської Федерації, але правда полягає в тому, що першими отримали там поразку і почали втікати саме вагнерівці. Після цього вже там дісталося від нас і 72-й бригаді. Але все ж таки вони здебільшого залучались в штурмових діях і були заточені під штурмові дії. Ті підрозділи, які зараз напроти нас знаходяться, вони знаходяться в обороні. Це зовсім інша річ, це зовсім інший підхід, це зовсім інша стратегія, тактика і особовий склад треба по-іншому готувати, і морально-психологічна підготовка, в тому числі, до цього процесу, вона інакше. І зараз, на даний момент, ми вимушені вибивати ворога з заздалегідь підготовлених позицій. Причому, знищуючи там бригаду за бригадою, яка навпроти нас стоїть, ворог перекидає сюди нові
більш підготовлені, ще краще оснащені, ніж ті, які були там до цього. Ну, тому цей процес непростий, і порівнювати там мотострілкові підрозділи або десантників, які зараз напроти нас стоять в обороні, і вагнерівців, які здійснювали штурмові дії, буде не зовсім доречно. Але якщо вже порівнювати, то можна сказати, що в штурмових діях вагнерівці були дійсно у них найкращими, а в обороні я не впевнений, що вагнерівці змогли б показати такий же результат. До речі, що ми бачимо так, от, до речі, після саміту НАТО в Вільнюсі, нам дають касетні боєприпаси, на які чомусь дуже багато уваги звертається, зокрема медійно. Військові експерти кажуть, що вони можуть дуже добре, дуже класно змінити ситуацію на полі бою в нашу користь. Вже є інформація, що на Бахмутському напрямку вони застосовувалися, мав бути от нещодавно також звіт Пентагону, наскільки ефективно ми це робимо. От насправді, касетні боєприпаси, що це сьогодні для українського війська, наскільки це важливо? Складова, без якої неможливо сьогодні працювати, чи як? Можливо. Ще раз хочу зауважити і нагадати всім, що на самому початку, да, як ми називаємо, повномасштабної війни, взагалі всього цього у нас не було. Взагалі нічого цього не було. Не було західного озброєння, не було боєприпасів, не було авіації, не було касетних боєприпасів. Всього цього не було, але тим не менше, щось у Росії пішло не так. І тим не менше, вони не змогли реалізувати той план, який у них був, який вони вважали абсолютно легко реалізуємим. Справа в тому, що і тоді, і зараз багато в чому вирішує саме український характер. Да, і в тому числі тих людей, які там добровільно пішли захищати сьогодні нашу країну. Треба розуміти, що всі ці речі, вони допомагають нам звільнити нашу територію, вони допомагають пришвидшити звільнити нашу територію, вони допомагають зберегти життя наших людей, але вони допомагають, вони не вирішують цього питання. Жодні боєприпаси не звільнять нашу територію, жодний літак не зможе звільнити нашу територію. Він може допомогти українцям це зробити швидше, легше і ефективніше. Так, касетні боєприпаси – це дійсно дуже ефективна штука, і вони використовуються, і вони допоможуть, і вони роблять цю роботу легшою. От. Але, знову ж таки, я хотів би, щоб всі розуміли, що всі ці речі, які нам надають – навчання, боєприпаси, озброєння – це не є панацею, це не є якимись речами, які врятують нас від цього і просто завтра тут все закінчить. Ні, це такі деталі, які допомагають нам це зробити швидше, легше і зберегти життя наших людей. Але тим не менше, все це робити доведеться нам. 100%. Згадали ми вже з вами також і цих вагнерівців, які забралися поки ніби з нашої території, але зараз там навколо чого йде розмова. Зараз багато розмов навколо ймовірної провокації щодо країн НАТО, тому подібне. Пригожин розказував, що він має передати досвід свій армії Білорусі. Насправді, сьогодні досвід вагнерівців як такий, наскільки він цінний, наскільки варто на це звертати увагу, боятися, що вони щось там таке розкажуть, ну що дійсно, як казав Пригожин, що трошки смішно звучить, що армія Білорусі стане тепер другою армією світу. Знаєте, я не дуже насправді люблю сміятися з ворога, тому що недооцінювати ворога – це робити собі гірше. От. Але коли ми говоримо про ці ситуації, давайте так, якщо серйозно, то досвід вагнерівців, він дійсно дуже сильний, він великий, і навряд чи сьогодні і в Росії, та й не тільки в Росії, а взагалі там у світі є багато підрозділів, у яких є такий досвід. Офіцерів управління, командирів підрозділів, якщо вони там живі ще залишились. От. Але тим не менше, той досвід, який є у вагнерівців, він небезпечний і він дуже сильний. Але коли ми говоримо про армію Білорусі, то ну, мені складно уявити, як вона перейме цей досвід від вагнерівців, усвоїть його і потім ще й реалізує на полі бою. Справа в тому, що білоруська армія майже повністю знищена білоруською корупцією, да, там, та божевіллям їх диктатора. От. І тому навіть вагнерівці навряд чи зможуть це виправити і їм допомогти. Але знову ж таки, я би не хотів, щоб ми там думали, що жодної шкоди білоруська армія нанести не зможе. Зможе, звісно, що зможе.
Єдине, що ну це буде останнє, що вона зробить, але тим не менше, певна небезпека від цього залишається. Тому я не сильно вірю в те, що вагнерівці навчать або змінять білоруську армію. Я думаю, що це в тому стані, в тому положенні, в якому вони є, майже неможливо. Але загрозу, як і самі вагнерівці в Білорусі, так і білоруська армія, поки вона нависає над нашими кордонами, все ж таки певну небезпеку вони несуть. Але ми це бачимо, розуміємо, і наші кордони до цього готові. Загалом, якщо говорити про якийсь повторний широкомасштабний наступ Росії, зокрема про це говорили ще буквально там півроку тому, остерігалися експерти, що ймовірно Росія зможе ще з якихось напрямків піти. І сьогодні, зважаючи на те, як йде ситуація на полі бою, зокрема, ми бачимо, що сьогодні важко Росії завоювати нові населені пункти. Це фактично неможливо сьогодні в тих умовах, які є, тому що наш опір надзвичайно сильний. От ви вірите в те, що Росія може піти повномасштабним наступом, і що можливо там якісь такі резерви вона ще заховує, про які, наприклад, ми можемо не знати, експерти не здогадуватись. Ну і власне треба чекати будь-чого сьогодні. Давайте так, навіть ті резерви і ті сили, про які ми знаємо, здогадуємося, бачимо, навіть їх сьогодні достатньо для того, щоб збільшити лінію фронту на сьогоднішній день. Справа в тому, що Росії дійсно там нелегко, і вона майже на всіх напрямках вимушена сьогодні там десь потроху, десь суттєво відступати. Але вони ж теж розуміють нашу спроможність, вони розуміють кількість нашої армії, вони розуміють там, да, навіть з урахуванням переданої там техніки та озброєння Заходу, вони розуміють, що всього цього менше, ніж у них. І я поки що не відкидав такої можливості і такого сценарію, що Росія спробує як мінімум збільшити лінію фронту за рахунок тих підрозділів, які або відновлені, або нещодавно сформовані. В них їх достатньо. Я не думаю, що їх достатньо для того, щоб там захопити якусь суттєву частину, але для того, щоб спробувати це зробити, і для того, щоб збільшити лінію фронту, для цього в них на сьогоднішній день ресурсів ще достатньо. Бунт військових Росії, зокрема генералів, офіцерів. Ми бачимо, що після цього такого мятежа Пригожина дуже багато що змінилося. Досі ми не бачимо Суровікіна загалом в медіа. А знаємо, що були великі чистки, зокрема у військах Російської Федерації, офіцери зникали і тому подібне. Були випадки такі поодинокі в засобах масової інформації, що деякі підрозділи відмовлялись воювати внаслідок цих конфліктів. Насправді, як думаєте, чи ось оці конфлікти, ці незгоди всередині Росії військового керівництва, насправді, чи можна сподіватися на те, що вони якось повпливають на ситуацію на полі бою? Повпливають, але це не буде миттєвою реакцією, це не буде миттєвими наслідками, це все має такий ефект накопичення в Російській Федерації, накопичення проблем, накопичення криз, і в тому числі ці проблеми і кризи накопичуються і в російській армії. Безглуздо чекати, що одразу що зміниться на лінії фронту або з їх підрозділами, але тим не менше це в перспективі впливає на загальний хід подій. Це впливає, в принципі, навіть на питання існування самої Російської Федерації. Тому для нас вигідні всі ці процеси. Більше того, я сподіваюся і думаю, що десь так і є, і наші спецслужби мають допомагати розвитку подібних кризисних процесів на території Російської Федерації, тому що все це в ітозі має скластись в великий комплекс, в якому наш ворог буде повністю знищений. Бо навіть перемога на полі бою, навіть вихід на кордони, на жаль, для нас він не закриє назавжди питання з нашим сусідом. Виключно, коли він повністю перестане існувати, в такому випадку ми зможемо спокійно дивитись на кордони з цієї сторони. До тих пір, поки він буде існувати, це буде просто знов час для того, щоб перегрупуватись, перезібратись, підготувати нові плани, нові підрозділи, нові сили і спробувати знову нас знищити. Тому такі процеси, вони впливають, їх, звісно, треба більше, і я сподіваюся, що українські спецслужби в тому числі працюють над тим, щоб
таких процесів було більше, і вони накопичувались та руйнували нашого ворога. Ще один такий фактор цікавий є. Зараз ми бачимо, що на Росії збільшилась хвиля підпалів військкоматів, зокрема на території. По різних регіонах ми бачимо зараз таку інформацію. Деякі навіть говорять, що це їх на це підбурює ФСБ Росії, що дуже цікаво, звісно, звучить з вуст росіян. Пам'ятаємо, що Легіон Свобода Росії, вони прогнозували, що з наближенням поразки злочинної армії РФ в Україні в Росії буде стрімко зростати рух опору. Також в Свободі Росії зараз прогнозують похід на Москву черговий і кажуть, що це нібито почнеться з Криму. Пам'ятаємо ми також пригоди, які були в прикордонних російських областях, зокрема на Білгорщині. От як ви до цього ставитесь? Тому що часто є думка експертів, що Україні була би зараз сьогодні вкрай необхідна ось така своя сіра зона, яка би відділяла від меж української території ось ці російські прикордонні області. І, звісно, це було б легше, зокрема, нам, так, щоб нас не обстрілювали з цієї сторони і тому подібне. Знаєте, як відповім вам, я дуже добре ставлюсь до того, якщо росіяни своїми руками будуть вирішувати проблему з росіянами. От, тому я вважаю, що якщо вони щось роблять, то це вже добре, менше роботи нам. Якщо серйозно, то я не дуже вірю в потенціал росіян самих щось вирішити і щось змінити у себе в країні. Це майже повністю вже хворе, паралізоване суспільство, яке не може самостійно вилікуватись. І тому навіть всі ці підпали, події, нещасні випадки, які відбуваються там, я не знаю, просто можуть ли про це там звітувати українські спецслужби, що це вони роблять. Але можу сказати за них, що більшість цих процесів, вони все ж таки відбуваються з ініціативи і за підтримки саме українських спецслужб. Інколи навіть, коли думають, що це російські спецслужби. От. Тому я добре ставлюсь, коли росіяни вирішують з росіянами своїми руками. От. Але я не вірю в те, що росіяни самі колись зможуть змінити щось в Російській Федерації. Але з нашою допомогою, з нашою підтримкою, народи, які зараз проживають на території Росії, які є теж тимчасово окупованими, якщо їх правильно підтримувати, якщо правильно надавати їм допомогу, в такому випадку, я думаю, що розвал, да, знищення Російської Федерації як сьогоднішньої імперії, такої зла, воно можливо і над цим треба працювати. Ну і ще один важливий момент, звісно, не можу вас не запитати про те, що в Україні відбувається. Володимир Зеленський обіцяє от з понеділка продовжити роботу з очищення державних інституцій, каже, від тих, хто намагається перетягнути з минулого всі свої такі старі звички, старі схеми, які дуже довго послаблювали Україну. Вочевидь, тут йдеться і про тих воєнкомів, яких зараз дуже багато скандалів, насправді. Ми розуміємо, що це не дуже добре впливає, зокрема, на військових, які сьогодні боронять Україну і бачать, що відбувається в тилу. І так також і ті люди, так, які звертаються до тих воєнкомів, і воєнкоми, які вирішують питання за гроші. Що ви можете сьогодні сказати, як загалом відреагувати і як сьогодні українцям з цим боротися? Ну і, зокрема, я так розумію, є великі питання до тих, хто також звертається до цих воєнкомів, щоб вирішити якісь певні свої питання. Там в мене питань до тих, хто до них звертається, насправді не дуже та й багато. Основне – це питання, як вони будуть з цим далі жити. От, я цього не розумію і навряд чи вони зможуть мені це пояснити. От. Що стосується самих воєнкомів, на жаль, так, в нас є наслідки того, як ми жили раніше, як ми відносились до всього, що відбувається тут. На жаль, дуже багато, і навіть сьогодні, враховуючи ті умови, в яких ми знаходимося, людей навіть, які мають відношення до армії, не всі з них порядні, не всі з них розуміють всю суть і важливість тих процесів, які відбуваються. Що стосується воєнкомів, то треба їх обов'язково, вони мають нести дуже жорстке покарання за все це. Але треба розуміти, що ми маємо, в принципі, змінити підхід та ставлення до того, що відбувається. І в цьому має приймати участь вся країна. І верхівка країни, і всі соціальні
або будь-які інші аудиторії, всі мають це усвідомити, і всі мають змінити до цього своє ставлення та підхід. Тому що інакше ми будемо постійно з цим стикатися. І навіть тих же воєнкомів, можна ж було вже давно поприбирати всіх тих старих недомків, які там сидять. Всі ж знають, як це працює. Вся країна розуміє, що це відбувається. А тут от новина, нічого собі, вони ще й кошти беруть. Начебто от реально, чесно собі, нехай кожен відповість, вже хтось не знав, що так відбувається. Та всі знали, і воно весь цей час так відбувалося. Тому це треба міняти треба на корню. Мають брати приклад з найкращих, а не рівнятись на те, як було раніше. І навіть тих же воєнкомів можна було вже давно поміняти на достойних людей, яким не треба було б пояснювати, чому не можна брати хабаря від якогось майже чоловіка, який хоче відкупитись. Йому не треба це пояснювати. Людина, яка вже була в боях, була поранена або навіть там втратила якусь кінцівку, вона це і так буде розуміти, і її внутрішні принципи не будуть дозволяти цього робити. Тому ось такі точкові там арешти, якісь публічні справи, вони не зовсім вирішать це питання. Його треба вирішувати комплексно, і треба змінювати свій підхід та погляд на те, що відбувається. Що ж, нам лише сподіваються, що президент України вдасться з тим розібратися, зокрема, він ж пообіцяв, тому віримо, звісно, в цю обіцянку. Вам буду дякувати, в першу чергу, за те, що ви робите, за те, що ви сьогодні стоїте за свободу волі всіх українців, і дякую, що такий складний час знайшли для нас кілька хвилин для того, щоб відповісти на важливі запитання. Максим Жорін, екс-командир полку Азов, майор ЗСУ і заступник командира 3-ї штурмової бригади. Пане Максиме, дякую вам. Дякую за підтримку. Друзі, ж нагадаю, ви на Фабриці новин, з вас лайк, підписка і, звісно, ваші коментарі ми чекаємо під цим відео. Дякую, що з нами, бережіть себе кожен.